16 січня тяжко пораненого лейтенанта Ігоря Дермана доставили в Дніпро до лікарні імені Мечникова. Тутешні хірурги зберегли життя 25-річного офіцера, але праву ногу довелося ампутувати. К сожалению, от ноги остались только побитые в несколько местах шнурки вместе с сапогом. К сожалению, Игорь потерял ногу. Травматическая ампутация. Вместе с военными врачами здесь, в больнице Мечникова, по жизненным показаниям. Перелили кровь. В настоящее время находится в реанимационном отделении. Ему сделали лампасные разрезы, чтобы избежать гангрены. Надіємося, що в скорішому часі перейдемо в травматологічне відділення. Попри втрату кінцівки, старший лейтенант в доброму гуморі. Навіть медиків заряджає гарним настроєм і планує якнайшвидше повернутися на службу. Налаштований недовго лежати по різного роду госпіталям, тому що скільки можна. Позитивно настроєний, все по-бойовому, трошки підлічимося, далі поставимо якийсь протезик, будемо далі бігати. Хочу повернутися назад на службу Збройних сил України, тому що війна йде, хоч вона навіть і не оголошена, але я маю закінчити цю справу до кінця. Підтримати пораненого бійця приїхали і рідні. І батько, і старший брат Ігоря також брали участь у бойових діях. Ми всі воювали, всі один одного завжди підтримували. Перший пішов я, підтримували мене, потім пішов батько, підтримували його, і вже потім брат якраз вже війшов в АТО. Після цього, що сталося з моїм братом, я вже дуже конкретно задумуюсь над тим, щоб піти, дожити разом з братом. Найкраще, що я зробила в цьому житті, це народила своїх синів, патріотів України. Я пишаюся ними, моїми героями, які пішли захищати нас всіх з вами. Я пишаюся ними. Це дійсно найкраще, здобуток мій. У моїй 55 років. Кирило Бережний, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.